Вітаю! Рекомендації до практичного заняття з медичної біології. Аналіз успадкування ознак та хвороб на прикладі власного. Перше. Беремо аркуш паперу А4 або аркуш зошита. Проводимо від 3 до 7 горизонтальних ліній для досліджуємих поколінь. Через 2-5 см або через 4-10 клітинок. Покоління позначаємо різкими цифрами з лівого краю. Пишемо назву дослідження. Наприклад, аналіз успадкування групи крові та резус-фактору на прикладі мого родоводу. Студентка 23-ї С-групи Оксана Українка. Або дослідження успадкування гіпертонічної хвороби, цукрового діабету та виразкової хвороби шлунку на прикладі мого родоводу. Студент 11-ї F-групи Петро Іванов. Або дослідження успадкування кольору очей та форми носа на прикладі мого родоводу. Студент 23-ї S-групи Степан Шевченко. Далі заповнюємо легенду дослідження, де вказуємо, яку ознаку або яку хворобу та яким кольором або яким знаком будемо помічати. Дивимося на перший приклад. Дослідження успадкування групи крові і резус-фактору. Провели горизонтальні рисочки. Зліва римськими цифрами позначили покоління. Внизу, там де легенда, червоним, зеленим, синім і помаранчевими кружечками позначили першу, другу, третю, четверту групу крові. Поряд написали можливі генотипи. Зверніть увагу, що перша група крові має один генотип, це рецесивна гомозигота, друга і третя група крові мають два генотипи, це домінантна гомозигота і гетерозигота, і четверта група крові також має один генотип. Потім плюсиком і мінусиком позначили резус-позитивну кров і резус-негативну кров. Поряд також написали можливі генотипи. Другий приклад. Дослідження успадкування гіпертонічної хвороби, цукрового діабету та виразкової хвороби шлунку. Провели горизонтальні рисочки. Позначили покоління зліва. Зеленим, блакитним і жовтим кружечками позначили гіпертонічну хворобу, цукровий діабет і виразкову хворобу шлунку. Але генотипи ми тут не пишемо, тому що це хвороби мультифакторіальні. Дослідження успадкування кольору очей і форми носа. Також провели рисочки, позначили покоління коричневим, зеленим і блакитним, позначили карі очі, зелені очі і сіро-голубі очі. Поряд написали можливі генотипи. Ломаною лінією і прямою лінією, позначили ніс з горбинкою і прямий ніс. Поряд написали можливі генотипи. Другий етап. Створюємо свій родовід, розташовуючи кожне покоління в своєму рядочку. Себе позначаємо стрілочкою. Це пробанд. Пробанд – це людина або особина, для якої був складений цей родовід. Нумеруємо кожну людину в рядочку в порядку її появи в сім'ї. Зверніть увагу на те, що цифри в результаті цієї дії можуть стояти не по порядку зростання. Але цей порядок цифр для даного дослідження є сталим і ніколи більше не міняється. Якщо в сім'ю приходить нова людина внаслідок народження або одруження, то вона отримує наступну вільну цифру. Якщо із сім'ї уходить якась людина, то в родоводі її позначка залишається, і цифра біля неї залишається, тому що свої гени вона залишила в цьому родоводі. На звороті або на додатковому аркуші розшифровується кожен номер, який складається з поєднання римської цифри з покоління та арабської цифри кожної особини. В подальшому в роботі використовуються тільки цифри. До імен ви повертаєтесь під час оформлення висновки. Далі.
Позначаємо відповідним кольором наявну ознаку або хворобу у кожної людини. Відповідно до легенди проставляємо генні ознаки успадкування, дає така можливість. Дивимося, наприклад. Дослідження успадкування гіпертонічної хвороби, цукрової діабету і виразкової хвороби шлунку. Тут біля кожного кружечка і квадратика стоїть ім'я людини. Але за правилами треба писати прізвище, ім'я по батькові, дата народження і дата смерті. Якщо все це записати, то наш родовід буде дуже перевантажений. І за цими паспортними даними ми не помітимо тої ознаки або тої хвороби, яку ми досліджуємо. Тому кожна людинка нумерується циферкою. І імена не пишуться, а виносяться на окремий арку. На цьому родоводі ми зеленим позначили тих людей, які мають гіпертонічну хворобу, блакитним – тих, які мають цукровий діабет. Подивіться, у нас є 4, 5, 4, 6 близнята, які ще не мають хвороби, але мають надлишкову масу тіла, а це фактор ризику цукрового діабету. В цьому родоводі є один жовтенький квадратик – це пан Степан, який має виразкову хворобу шлунку. То звідки він її взяв? Якось на свято в селі йому захотілося спробувати нової наливочки. І він тихенько, щоб жінка не почула, пішов до кладової і переплутав її з натиранням від радикуліту своєї жінки. І ковтнув його. Його шлунок дуже був невдоволений. І він 3 тижні з виразковою хворобою пролежав в хірургії. До пана Степана ми повернемося згодом. Дослідження успадкування групи крові резус-фактора. Подивіться, тут всі люди позначені тільки циферками. І який у нас світлий, просторий цей родовід. І ми можемо проводити на ньому досліди. Нічого нам не заважає. Ми різними кольорами позначили групи крові у людей, відповідно до легенди, і поряд написали їхні генотипи. Зверніть увагу на 2 хлопчиків, 5-2 і 5-3. Ми ще не можемо точно впевнено сказати, які у них генотипи. Сказати це ми зможемо, коли ми будемо бачити їхніх дітей і будемо знати, які гени вони передали своїм діткам. Тому ми в дужечках пишемо можливі генотипи. Третій приклад. Коричневим, зеленим і блакитним. Відповідно, ми позначили кружечки і квадратики людей, які мають карі, зелені або сіро-голубі очі. Поряд написали їх можливі генотипи. Третій етап. Записуємо циферками в легенді, хто з членів родоводу має який генотип. Якщо генотип за наявними даними визначити неможливо, то в дужечках пишемо всі можливі генотипи. Потім аналізуємо спосіб успадкування. Далі. Для зручності можна взяти ручку іншого кольору та аналогічно позначаємо на родоводі 2 групу ознак або іншу хворобу. Визначаємо можливий генотип усіх членів родоводу та робимо висновок про способ успадкування 2 ознаки чи хвороби. Всі висновки записуємо під легендою. Дивимося приклад. Перший приклад. Біля груп крові ми перерахували циферками всіх представників родоводу, які мають 1, 2, 3, 4 групу крові. Зверніть увагу, що червоним ми підкреслили тих представників, де ми не можемо точно з'ясувати на даному етапі, яка група крові, який генотип у цієї людини. Потім плюсиком і мінусиком
Ми позначаємо резус-позитивну і резус-негативну кров. Поряд пишемо генотипи. Подивіться уважно, зеленим підкреслені ті особини, де ми в дужечках написали можливі генотипи. Бо на даному етапі ми точно з генотипом цих людей визначитися не можемо. В легенді ми перераховуємо всіх представників з резус-позитивною і резус-негативною групою крові відповідно до генотипу. Робимо висновки. Перша, друга і третя група крові успадковуються за принципом повного домінування. Четверта група крові успадковується за принципом кодомінування. Резус-фактор успадковується за принципом повного домінування. Маючи такий генотип, для пробанда Оксани ми можемо зробити прогнози. Чи буде в неї резус-конфлікт під час пологів і вагітності? Якщо ми будемо знати генотип її нареченого. А також ми можемо спрогнозувати, які групи крові і резус-фактори будуть у її дітей. Наступний приклад. Біля карих зелених і сіро-голубих очей ми позначаємо всіх членів родоводу, які мають ці такі очі. І робимо висновок, що колір очей успадковується за принципом неповного домінування. Далі, в центрі кружечка або квадратика, ломаною лінією або прямою рисочкою, ми позначаємо ніз з горбинкою і прямий ніз. І внизу, іншими буквами, записуємо, відповідно до легенди, їхні генотипи. Зверніть увагу, що зеленим підкреслені члени родоводу, де ми точно визначитися з генотипом відносно прямого чи носика з горбинкою, ми зараз не можемо. Але висновок зробити можемо, що горбик на носі успадковується за принципом повного домінування. Дослідження успадкування гіпертонічної хвороби, цукрового діабету та виразкової хвороби. Після того, як в легенді ми записали всіх представників, які мають гіпертонічну хворобу, цукровий діабет і виразкову хворобу шлунку, ми можемо зробити такий висновок, що у мене 4-4 Петра Іванова є схильність до розвитку спадкової хвороби гіпертонічна хвороба по батьківській лінії та до цукрового діабету по материнській лінії. Спадкової схильності до виникнення виразкової хвороби шлунку в моєму родоводі нема. Схильності до виразкової хвороби шлунку в родоводі нема, тому що ця хвороба не пов'язана з генами. Вона пов'язана з неуважністю пана Степана. І генетично вона в родоводі передаватися не буде.